Доброго вечора, дівчата. Ну і відразу кажіть, чи нас видно, чи нас чути. Тому що і в мене, і у Вікторії сьогодні цілий день перебої з інтернетом. Те, що я опускаю очі вниз, я дивлюся на телефон, чи нас видно, чи нас чути. Отже, чекаємо ваших коментарів. Пані Алла Дерев'янкіна, доброго вечора. Ми так само з нетерпінням чекаємо ефіру з вами. Так, ну поки я не можу нічого сказати, чи видно нас чи чути. Але Віта, я думаю, що ми починаємо. Отже, Вікторія, представтесь, будь ласка, хто ви? І решті слухачам я просто скажу, що ми за планом продовжуємо і відеоінтерв'ю зі спікерами нашої першої всеукраїнської конференції про самоосвіту педагогів, сучасна освіта. Складаємо пазли. Вікторія, будь ласка. Всім привіт. До речі, хочу подякувати Тетяні, так, і Євгенії за те, що запросили мене бути тренером. Мені дуже приємно. І якщо представитися, мене звати Вікторія Харитонова, я ігромайстриня, займаюся розвитком здібностей дітей саме за допомогою ігор. Тобто використовую ігровий підхід і вже досягли значних успіхів разом з дітьми у такій сфері. І, звичайно, буду дуже рада з вами поділитись і розповісти всі такі свої фішки, які використовую в своїй діяльності, в практичній. Ну і, звичайно, моя тема – це стресостійкість і те, що зараз дуже актуально, так? Про це теж буду говорити. І приготую для вас дуже класні, різноманітні фішки. Так, дуже дякую, Вікторія. Я чую трошечки, по-моєму, з перебоями, де звук, але нічого, ми все це вкрай, нічого навіть перезапишемо заново. Дівчата, Євгенія Татарова пише, що все окей. Чудово. Вікторія, от чого ви очікуєте як спікер від цієї конференції? Ну, тому що зрозуміло, учасники, чи вони очікують якихось там нових лайфхаків, очікують від вас щось взяти, щоб приїхати і вже на наступний день вже починати застосовувати. А от що, як спікер, ви очікуєте від цієї конференції? Чесно кажучи, я взагалі цю конференцію чекаю з великим нетерпінням. І в мене така тема от стресостійкості. Я от зізнаюсь чесно, для мене це також буде свого роду. Я буду проявляти теж стресостійкість, тому що я буду вперше виступати аж на таку широку аудиторію, тому що в мене є більш такий досвід онлайн виступів, я також і офлайн, але не настільки широкий. І тому, звичайно, для мене це буде такий великий крок, так, вперед. Мені хочеться вже спробувати це зробити, виступити також з вами, так, на одній сцені. Ну і, звичайно, також очікую, перш за все, це знайомства з однодумцями, так, це нетворкінг, обмінятися різноманітними лайфхаками, корисностями. Мені буде дуже приємно послухати всіх інших спікерів. Я подивилась, теми дуже актуальні. Мені надзвичайно буде приємно познайомити з іншими спікерами, це спікерський склад. Драйвовий. Ну, а які в нас ще учасники будуть, ви собі навіть не уявляєте. Правда? Я познайомлюся також. Вікторія, а от як взагалі ви стали ігромайстринею? Ну, це так, в принципі, погодьтеся, це нетипове, ну, назва професії. І, ну, іноді, ну, хтось би міг навіть подумати, що це взагалі якась легковажність, ну, ігромайстриня, ну от що вона робить? Скажіть пару слів, як ви прийшли до цього, до своєї професії? Так, таке ж теж питання таке, на яке я часто відповідаю, так, і розумію, чому воно виникає. Ну, перш за все, я прийшла до цього, так би мовити, через власну біль, тому що в мене є свої два сина, так, які зараз школярі. І коли пішов старший син в школу, мене, чесно кажучи, заскучувала та система освіти, яка була на той час. Я бачила, наскільки йому важко, наскільки йому він просто сам по собі такий, що все робить, але я бачу, йому це не цікаво абсолютно. І я тоді зрозуміла, що замість того, щоб критикувати, засуджувати і так далі, я подумала, що я можу сама зробити в цьому випадку. І таким чином я просто почала досліджувати, шукати відповіді на свої питання. От, і Так. От зараз я дивлюся, хто підвис. Я підвисла чи Вікторія підвисла?
Будь ласка, глядачі, скажіть, будь ласка, хто висить? Ну, я, щоб не езикувати, Вікторія, будь ласка, якщо ти мене чуєш, давай перезавантажимо сторінки, і ти свою, і я свою, будь ласка. Я вже є зараз, Вікторія підвантажується, я так само. Євгенія, дуже дякую за підтримку. Віка, перезавантаж свою сторінку. Віка, напевно, перезавантажує. Ну, а ми чекаємо, тому що я у Вікторії хочу вибити один комплімент, можна сказати, сюрприз для наших учасників. І тому ми все ж таки Вікторії дочекаємося. Для тих, хто нас дивиться, я хочу зауважити, по-перше, що якщо ви вже учасник конференції, подивіться, будь ласка, вашу пошту, тому що листи, які ми надіслали вам 13 березня о 9:15, отримали і відкрили лише 50%. Всі решта навіть не уявляють, що ми там вже даємо бонуси для учасників. Усі решта, хто є підписниками нашої бази, хто був на наших тренінгах, хто брав участь у вебінарах, у різноманітних наших заходах, так само подивіться свої скриньки. Ми надіслали буквально недавно вам дуже такі важливі листи з класними питаннями і класними ресурсами. Віта, я бачу. Вікторія, ми тебе дочекалися. Вікторія, трошечки все ж таки у вас були негаразди з інтернетом. Отже, продовжуємо. І громадянію вас заставило ваше сімейне життя, і можна навіть сказати, самі діти сформували вам вашу професію або і справу, якою ви зараз заробляєте на життя. Так? Я правильно вас розумію? Да, так і є. Я почала досліджувати так цю тему активно. Угу. Ігри, не ті ігри, так, які ми звикли, як ми їх звикли сприймати. Угу. А просто задоволення, розвага, так? А я шукала такі підходи, які би могли допомогти нам через ігри подавати їм світ, так? Подавати певні предмети, так, які вони вивчають в школі, подавати те, що може їх розвивати, різноманітні навички, так, вміння. І вже я почала це робити років 4 тому, так, і за весь цей час я вже накопичила досить багато різноманітних вправ, методик, технік, і з якими я з радістю з вами поділюся, звичайно ж. Дякую. Отже, секундочку, я вже читаю коментарі. Вікторія, а сказали ви, яка у вас освіта? Що ви закінчували? Освіта в мене взагалі економічна. Також це питають. Часто, так. Освіта економічна, але як це часто буває, так, коли я пішла в декрет, я задумалась, чим я би я хотіла насправді займатися, так, те, що мені насправді близько, від чого, так би мовити, запалюються очі. От, і я зрозуміла те, що я дуже люблю, так, це спілкуватися з дітьми, так, дарувати їм радість, давати їм розвиток, так, і це дійсно те, що в мене дуже добре виходить. А я це називаю, чесно, от я називаю синергією інших наук, інших спеціальностей, які інтегруються в освіту і привносять оту свіжість, оту неординарність, які, можливо, ще не так, знаєте, як зашорені стереотипами нашими освітянцями. І тому, і саме тому, я сама вже відповідаю на своє запитання, саме тому ми з Євгенією з радістю запросили вас стати спікером цієї конференції, щоб ви показали, що реально, як можна класно працювати, співпрацювати з освітою, з освітяною, не будучи педагогом за освітою. От якраз учасники, у вас є дуже класна нагода перевірити, переконатися в тому, що я говорю. Дякую, Вікторія. Вікторія, ще таке запитання. А що би ви хотіли побажати учасникам конференції і тим, хто ще вагається брати участь чи не брати участь?
Ну, перш за все, обов'язково брати участь, тому що це якраз та конференція, яка завжди в тренді, так як тут будуть виступати спікери, які вам розкажуть найсучасніші техніки, які поділяться тими вправами, які дійсно працюють, які дійсно перевірені на практиці. Можна сказати, вони збережуть вам час, тому що вони дадуть те, що вже самі перевірили. Ну і звичайно, з чим важливо от ці живі зустрічі, так це вам допоможе щось своє створити, обмінятися думками, обмінятися контактами, так? І, можливо, ви зможете потім створити якийсь свій власний проєкт, який дуже буде корисний, так? Освіті, суспільству і дітям, звичайно ж. Тому, звичайно, коли постає питання так або ні, звичайно, так. Тому що ви потім можете просто пошкодувати, ви не почуєте те, що так важливо було вам почути. Так, і як мені сьогодні телефонували, казали, що 2 травня, може, ми і не приїдемо. Я кажу, Боже, ну зверніть увагу, написано великими літерами, орієнтовна дата 2 травня. Ми всі прекрасно розуміємо, ми стежимо за подіями в світі і нікого наражати на небезпеку зі здоров'ям ми не будемо. Вікторія, я дуже дякую, і ще оце прохання є. Ви провели один безкоштовний вебінар для наших підписувачів, поціновувачів. В мене є таке півтора прохання. Чи не погодилися би ви ще один вебінар провести? Звичайно. На широкий загал. Ви погоджуєтеся, так? Я погоджуюсь з великою радістю. Ура! От, і ще одне прохання. Так як перенеслася дата конференції і орієнтовна дата 2 травня, а в нас є учасники, які вже оплатили, які повірили, які вже створили таку навіть певну спільноту наших однодумців. І ми для того, щоб їм не було так нудно, самотньо і, знаєте, як тривожно за свої гроші, ми постійно з ними тримаємо зв'язок. Вони нам вірять, вони гроші забирати не хочуть, вони хочуть на конференцію. Разом з тим ми розуміємо, що ми маємо з ними спілкуватися. І от ми попросили від тренерів, від спікерів, які будуть, щоб вони приготували якийсь такий невеличкий бонус, комплімент, подаруночок для тих, хто вже оплатив і є учасниками цієї конференції. То ми так само зробимо, правда? Так, звичайно, звичайно. Я поділюся, в мене є вже 2 свої збірки, так, авторські. І, звичайно, візьму ці 2 збірки і обов'язково комусь пощастить. Вау, як класно! Круто! Вікторія, дуже дякую вам за інтерв'ю, попри всі негаразди, попри всі перебої з інтернетом. Ми все ж таки відпрацювали. Я щиро чекаю вже, воно обов'язково закінчиться. І життя буде продовжуватися. І що позитивніше ми будемо до цього ставитися, звісно, дотримуючи всіх правил безпеки, то швидше і впевненіше ми вже вступимо в те нове життя, яке буде після. І тому я з нетерпінням чекаю вашого виступу і нашої конференції. І гарного вам вечора, і вам, Вікторія, і всім слухачам, хто сьогодні з нами, і хто буде дивитися у запису. Вікторія. Я також бажаю всім гарного вечора. Мені було дуже приємно сьогодні з вами поспілкуватися і бути з вами в ефірі. Дуже дякую. Па-па. Всім щасти. Да, па-па.